У туалетах немає ні мила, ні туалетного паперу. Двері не зачиняються, їх школярі тримають руками. Та це ще не найгірше. У багатьох сільських школах Закарпаття туалети виглядають ось так. Кабінки на вулиці, дірки в підлозі. Ну, не дуже і зручно. Ну, я не так часто їх ходжу. Незручно. Я там одягаюся та йду на двір. Психологи кажуть, що це виливається у комплекси та психологічні проблеми. Чому у час високих технологій вітчизняні шкільні вбиральні виглядають у дусі радянських часів? У відділі освіти кажуть, що питання облаштування внутрішніх вбиралень не піднімалося і не вирішувалося десятиліттями. Тепер, аби змінити ситуацію, потрібні дуже великі кошти. Ну, на превеликий жаль, всі наші потреби, всі наші необхідні покращення, вони за собою тягнуть певне бюджетне фінансування. На сьогоднішній день в Хустському районі в роботі 9 проєктів по облаштуванню внутрішніх вбиралень. Деякі проєкти вже завершені, деякі проєкти на стадії завершення, деякі проєкти в роботі. Загальна вартість цих проєктів, повідомляє Михайло Калинич, приблизно 8 мільйонів гривень. Зазвичай кошти надходять з різних джерел. Це можуть бути кошти районного бюджету, кошти по міністерській програмі, а також кошти соціально-економічного розвитку окремих територій. На сьогоднішній день у Хустському районі наявна мережа з 45 освітніх закладів. Це заклади різного ступеня – 1-го, 3-го, 1-го, 2-го і 1-го ступеня. То з цих 45 закладів на сьогоднішній день лише 24 мають внутрішні вбиральні. Директорка Забрідської школи, де нещодавно стався клозетний інцидент, каже, що вони як можуть намагаються підтримувати санітарно-гігієнічні умови шкільної вбиральні. Але туалети, які у нас є, вони зроблені, ремонти, вони побілені, вони покрашені, ми їх поштукатурили. Все зроблено для того, щоб, ну, вони надвірні, але в них немає ні антисанітарії, вони вимиті, вони чисті. Після кожної перерви технічки наші ходять, промивають теплою водою, навіть зимою. Поставити туалети всередині неможливо через брак коштів, а їх треба немало. Адже будівля, як і багато шкільних споруд у селах Закарпаття, з самого початку не розраховувалася на загальноосвітній заклад. Тут не можна, наприклад, у приміщенні зробити убиральні. Це треба спеціально або добудовувати школу і робити туди вихід, щоб там були дітки, виходили коридором до убиральні, або якось робити якийсь коридор і будувати окремо убиральні. Це треба будувати або коридор і коридором закритим, щоб зимою закритим коридором дітки ходили в убиральню, або добудовувати школу. І там у тим добудові робити убиральні. А от, до прикладу, у Крайниківській школі Хустського району туалет обладнали ще приблизно 6 років назад. І хоча він так само знаходиться на вулиці, та умови тут геть інші. І у нас якби зовнішні туалети, але вони, ну, вже більш сучасного типу. Вони зроблені, там тепло, там є електричний підігрів тих туалетів, зливні бачки, тобто такі цивілізовані у нас туалети, і стоїть там очисна система біоталту. Мирослава Сарваді каже, що незручність, звичайно, існує, адже в зимі восени дітям треба виходити на вулицю, треба вдягатися тощо. Але принаймні їхні клозети чисті і зручні. Тепло, чисто, безпечно, безпечно. Освітяни кажуть, що для того, аби таки зрушити ситуацію з мертвої точки, потрібна ініціатива самих батьків, яку вони поки що ніяким чином не виявляють. Адже звернень ні до адміністрації шкіл, ні до місцевих департаментів освіти ніколи не було.